Вітаю! Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом. Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вашій увазі моя лекція «На епідемічних фронтах. Як українська держава Павла Скоропадського долала інфекційні захворювання». Коли я готувалася до цієї лекції, в мене в голові сиділо одне запитання. Скільки разів ми могли не народитися у ХХ столітті? Банально, наші предки могли загинути від війни, і вперше це було в роки Першої світової війни. Або ж у той же час, коли тривала Перша світова війна, наші предки могли загинути від хвороб, від пандемій, від епідемій. Мій прадід Тимофій Андрійович Морган міг у свої горішки перенести якусь інфекційну заразу, повернувшись у кінці 1918 року. А моя прабабуся Хімка Андріївна могла просто загинути від тієї ж холери, від тієї ж віспи, іспанки. І ніколи б не народилася моя бабуся Любов Тимофіївна і не народилася б я. В цій темі дуже багато цікавого, наукового, а ще трішки містичного. Моя бабуся 1919 року народження. Вона остання дитина, її назвали Любов. Мабуть, Любов таки перемагає усе. Того ж року, 5 липня, в Павла Петровича Скоропадського народжується наймолодша донька. Її називають Олена. Моя бабуся і Олена Павлівна от Скоропадська – ровесниці. Через багато років її онучка напише книгу «Соціальні виміри української держави Павла Скоропадського». Фактично це буде кандидатська дисертація. А у 2008 року я отримаю листа від самої Олени Павлівни от Скоропадської. Це ті листи, мабуть, які зберігаються у домашніх архівах і є такими важливими реліквіями. І найважливіша фраза з усіх критиків, я просто їх ставлю, жоден критик не переважить її фразу, вона говорить так, вона написала так, вона подякувала за книгу, яку я їй надіслала, і подякувала за об'єктивну політику, об'єктивне висвітлення соціальної політики її тата. І я повертаюся до української держави Павла Скоропадського і епідемічні фронти. Історія повторюється двічі. Перший раз як трагедія, Перша світова війна, революційні процеси, 1914 рік. У 2014 році починається гібридна війна, коли ерехія просто захотіла забрати частину території українських земель. Але факт залишається фактом. На європейському континенті починається неоголошена і невизнана ніким війна. У 1918 році на континенті вибухає пандемія іспанки, яка триватиме 2 роки. І за цей час, за одними даними, 20 мільйонів, на одному з польських сайтів я знайшла взагалі 50 мільйонів, забереться хвороба у всьому світі. У 2019 році, в 2020 році світ рятується від сучасної пандемії, від пандемії COVID-19, але це в будь-якому випадку це та іспанка в новочесному такому вигляді. За даними університету Джонса Хопкінса померло трошки більше 400 тисяч. Я не математик і математичні задачі проводити не буду, але чомусь мені здається, що 100 років тому та пандемія за умов, як розвивалися ті суспільства, за умов триваючої війни, вона була набагато страшнішою, набагато невідомішою і зібрала набагато більше жертв. Якщо говорити про українську державу Павла Скоропадського, це взагалі унікальне державне утворення. На жаль, українцям хочеться всього і зразу. Скоропадський все і зразу не обіцяв, він обіцяв поступово, але вибратися і, власне, розвиватися як державному утворенні. У моїй монографії, моїй дисертації є розділ –
організація боротьби з епідеміями та інфекційними захворюваннями. Треба сказати, що вперше в історії України саме за Павла Скоропадько було утворено Міністерство народного здоров'я та державного опікування. З 3 травня починає діяльність міністерство. Воно було необхідне і серед іншого для того, щоб боротися з епідеміями. Що ж відбувалося в цей час? Я підготувала таку, ну трішки, можливо, в такому стилі примітивізму ця карта, вона малювалася кольоровими олівцями для того, щоб показати в часі і просторі поширення епідемії. І коли подивитися на різнокольорові крапки, різнокольорові хрестики, гачечки, лінії, синенькі кружечки, то можна зрозуміти, що це був такий собі епідемічний апокаліпсис. Віспа, три тифи, плямистий, зворотній, черевний, дизентерія, різні коклюші, корости, блакитним це було венеричні захворювання. Тобто українська держава зустрілася з такою неймовірною кількістю цих епідемічних захворювань, що боротьба з ними була відразу занесена до рангу надзвичайні заходи. Зрозуміло, що Україна була не, ну скажімо так, не самотня в цій епідемічній такій страшній ситуації. Виявляється, з 1900 році починається 6-та пандемія холери. Холера так вона почергово ходить по світу і по Європі. Вона буде тривати до 1926 року. Іспанка і віспа. Для те, що для нас вже зараз невідоме, тоді її взагалі називали чума в мініатюрі. Отже, власне, із цим усім і необхідно було боротися. Більше того, в чорноморських портах в Одесі була загроза занесення кораблями чуми. Тобто, фактично, ситуація, ну, можна сказати, не можна було позаздрити тим українцям, які жили в той час. Середина 18-го року Україна стає таким полем руху двох величезних пластів населення. Це, перш за все, з літа 1918 року розпочинається процес повернення українських військовополонених, які перебували в таборах держав Четверного Союзу з Німеччини і Австро-Угорщини. Тобто велика маса українців повертається додому. А ще один потік – це повернення біженців. Повернення біженців за кордон, за межі України, і можна тільки уявити – те навантаження на залізниці, те навантаження на залізничні станції, де були табори біженців, які сиділи і дуже довго чекали своєї відправки. Оскільки, власне, і німецька адміністрація, окупаційна адміністрація, як її називають, і австро-угорська, вони не бажали відпускати біженців, поки ті не пройдуть певні карантинні заходи. І ще дуже коротенько подивитися на українську державу взагалі, Павла Скоропадського, що ж це таке і наскільки можна було боротися із епідемією, наскільки, ну, скажімо так, соціальна і політична ситуація сприяла цьому. Вона не сприяла ніяк. Оскільки українська держава Павла Скоропадського і сам гетьман зустріли ворожість сучасників, суспільство не до кінця зрозуміло українську державу. Союзники зраджують його державницькі інтереси. Австро-німецька і австро-німецька окупаційна адміністрація не завжди йдуть на зустріч таким соціальним крокам Павла Скоропадського. І, як говорять мої колеги-дослідники, що те, що вдалося Скоропадського в царині культури, таких соціальних процесів, це тільки тому, що власне ані німці, ані австрійці не втручалися в це. Українське суспільство захотіло всього, і зразу воно пішло за більшовицькою пропагандою. З літа у Києві відбуваються переговори з українського боку і з боку більшовицької Росії. 12 червня підписується прелімінарний мирний договір. Крім членів делегації, сюди приїжджає велика кількість і тих же самих більшовицьких шпигунів, які готують, потім вибухне в липні більшовицький
таке більшовицький страйк. Політична еліта поставила на Симона Петлюру, і ми розуміємо, що українська держава протримається до 14 грудня 18-го року. Гетьман Павло Скоропадський для того, щоб не провокувати громадянську війну, він відречеться від влади, і буде те, що буде. Буде 1919 рік, історія повторюється, 2019 рік, 2020 рік. Тобто у надзвичайно складних таких складній ситуації українська держава взяла на себе відповідальність за подолання епідемічних захворювань. Ну і власне, хто мав займатися боротьбою з епідемією? Ну, перш за все, це санітарні лікарні, санітарна структура на українських землях. Вона взагалі формується десь на початку 20-го століття. І на вашій увазі, от на слайді, така просто унікальний і збережений комплекс Глухівська земська лікарня. Так от саме там один із перших в Україні було відкрите так зване заразне відділення. Відділення, де лікували хворих на інфекційні захворювання. Але зрозуміло, що цих лікарів було дуже мало, і ситуація залишалася дуже складною. Українська держава утворює Міністерство народного здоров'я та державного опікування, як я вже сказала, і очолює його Всеволод Юрійович Любинський. В 1918 році йому було 78 років, але на той час досить активний український діяч, який належав до так званої проукраїнської групи разом із Дмитром Дорошенком. У липні міністерство приймає статут, тимчасовий статут перестереження боротьби з інфекційними захворюваннями. І саме в цьому статуті, а оскільки держава на перше місце ставила закони, тому що будь-яка держава – це перш за все законодавча база, так от в тимчасовому статуті зазначалося, що власне міністерство і є головним і керуючим органом по боротьбі з інфекційними захворюваннями. Тобто ми вже побачили, що головним українській державі це є Міністерство народного здоров'я та державного опікування. І треба сказати, що закони, структура самого міністерства, вона вже формувалася в ході безпосередньої діяльності, тому що урядовцям, працівникам, чиновникам у міністерстві, у них не було часу зразу писати закони, потім їх втілювати. Тобто все йшло паралельно, не завжди все вдавалося. Але один із чотирьох департаментів – це був санітарний департамент. Очолює його Овксентій Корчак-Чепурківський, один із видатних українських лікарів, вчених. У жовтні 18-го року він стає деканом медичного факультету у Українського університету у Києві, і його змінює Володимир Удовенко, розстріляний в 1937 році за звинуваченням у спілці визволення України. Треба сказати, що Корчак-Чепурківський він помер на початку Другої світової війни, і жодна радянська енциклопедія не писала про те, що він був директором департаменту в часи української держави Павла Скоропадського. В цей же час формується, вірніше, вона існує, існує в часі Російської імперії структура місцевих органів санітарних. І тут унікальність української держави в тому, порівнюючи, наприклад, із тією ж більшовицькою Росією, про те, що вона не знищила все до основання і не будувала щось на пустому місці, а українська держава, вона використала і кадри, і структуру, яка була успадкована від Російської імперії. Отже, місцевими органами у справах подолання епідемії стають Губернська санітарна рада і виконавчим органом Губернської санітарної ради – Губернське санітарне бюро. Харківське губернське санітарне бюро очолює один із також видатних вчених Сергій Іванович Ігумно, видатний діяч земської медицини. Причому треба сказати, що він, крім того, що займався такою професійною діяльністю, він написав дуже велику кількість такої літератури, в якій розкривалося саме, що є ці епідемічні захворювання. Крім того, крім департаменту, власне, на попередніх картах ми побачили, що і біженці, і військовополонені, вони складали дуже, дуже великий такий сегмент потенційно хворих.
І ще одним таким гравцем на полі подолання на тлі боротьби із епідеміями це є Біженицький департамент Міністерства внутрішніх справ Української держави і очолює його син видатного драматурга Юрій Михайлович Старицький. Ще один діяч – це Федір Яницький, очолював головну військово-санітарну управу Військового міністерства Української держави. Фактично можна сказати про те, що була така цілком логічна, цілком чітка структура для того, щоб спробувати подолати ті всі епідемії. Антиепідемічний фронт. З чого ж починати боротьбу? Перше все – закони, гроші, співпраця, профілактика і санітарна просвіта. Міністерство просить в бюджеті дати 9,5 мільйонів карбованців. Держава, українська держава видає трошки більше 9 мільйонів карбованців. Але це, по суті, дуже велика сума. Уже у травні місяці Павло Скоропадський підписує перші закони і, можна сказати, як от зараз говорять, перші транші йдуть на допомогу місцевим органам, які борються із епідемічними захворюваннями. Можна сказати також і про прозорість цієї влади, оскільки куди витрачалися кошти і суми публікувала нова рада. Де лікували? Лікували в інфекційних лікарнях, в заразних відділеннях земських лікарень, в епідемічних бараках. Епідемічні бараки будували, причому виділялися досить пристойні суми. Крім того, для цього використовували господарські споруди і використовували школи. Було ще цікаве таке унікальне явище – летючі загони, епідемічні загони. Це було такі кінні екіпажі, можна сказати, якісь такі повозки. На жаль, ми дуже слабо орієнтуємося, правда, в тих різновидах такої гужового транспорту. Там був лікар, санітари, був фельдшер. І, власне, в ті села, де з'являлися оце вибухало вогнище епідемічної хвороби, ці мобільні, сучасною мовою, мобільні бригади, вони виїжджали за отримавши телеграфне повідомлення про виникнення появу тієї чи іншої хвороби. Крім того, лікувалися у лазаретах, у колишніх лазаретах військових, які успадкувалися і від часів, від активних дій в часи Першої світової війни, у шпиталях, які належали Всеросійському Земському Союзу, Всеросійському Союзу міст. Важливим було для того, щоб подолати віспу, потрібно було щеплення. Це була така дуже важлива медична необхідність і небажання населення. Населення завжди демонізує те, що їм невідоме. Правда, це щось було подібне до вакцинації чи пізації в 21 столітті. А тоді теж треба було пояснити селянам, що це цілком прийнятне, що це необхідне і необхідно це все зробити для того, щоб хоч ви були здорові і були живі ваші діти. Київський бактеріологічний інститут, Харківський бактеріологічний інститут і ціла низка таких інститутів, вони розпочали виробництво так званого віспяного детриту. Директор Київського бактеріологічного інституту Володимир Ліндерман на запит міністра Львинського, він відповів, що ми готові виробляти цю вакцину, в нас немає коштів. Через день, фактично 5 тисяч карбованців, це велика сума, надходить і уже за кілька днів першою Полтавська земська управа, вона отримує цю вакцину. І Полтавське губернське земство, воно організовує подвірне щеплення. Подвійне перше щеплення, потім повторне щеплення. Одночасно на шпальтах газет, земських газет, губернських, повітових, публікується ціла низка статей про необхідність і про важливість цього щеплення. Створено видавництво «Українські медичні вісті», Модест Левицький, головний санітарний лікар залізниць, друкують популярні брошури, як боротися з цими хворобами, як узабезпечувати себе. І треба сказати, що саме завдяки такій злагодженій праці на середину літа віспу в українській державі, віспу і тим вдалося подолати. І можна зробити висновок, працюючи з цілою купою документів, фонд
Міністерство народного здоров'я і державного опікування дозволяв працювати з великою кількістю документів. Я можу сказати, що оцей алгоритм, який алгоритм боротьби саме із віспою, з холерою, про те, що законодавча база, виділення коштів, мобілізація медичного персоналу на лікування, санітарна просвіта, профілактика, щеплення – все це давало свої результати. Але з півночі наступає холера, антихолерний фронт. Холеру не вдасться подолати, тому що вона, власне, до 1926 року. Глухівський повіт, Харківська губернія, Київська губернія, загроза в портах Одеси, Волинь. І фактично можна сказати, що вся Україна, вона буде охоплена епідемією холери. На кордоні із Росією кордон не закривався, де проходили біженці, які поверталися із більшовицького раю додому, були створені обсервативні пункти. За деякий час ціла низка губерній було оголошено надзвичайний стан. Це означало посилені профілактичні заходи і посилене фінансування саме цих губерній. І тут треба сказати, що саме у боротьбі з холерою відбувається така, ну, скажімо так, централізація контролю за епідемічною ситуацією. І міністерство видає такі розпорядження, що про інфекційні захворювання подавати у прийнятні для губернії строки, а про холеру телеграфом. Щоденно приходили зведення із повітів до губернського міста і потім до Києва. І щодня газета «Нова Рада», інші губернські газети публікували зведення про те, скільки ж захворіло холерою, скільки померло. Знову проводилися щеплення, крім лікарів, санітарних лікарів залучилися сестри милосердя, фельдшери, бактеріологи, тобто всі медики, які мали певний стосунок до інфекційних захворювань. І міністерство постановило, і відразу ж в перші дні, коли почалися ці медики почали проводити щеплення, їм було виплачено більша зарплата, ніж лікарям, які просто несли свою службу. Холерні і епідемічні бараки також використовувалися, тому що холера ширилася надзвичайно, і були досить ефективні оці холерні бараки, тому що, власне, хворі вони ізолювалися. У середині літа виникає нова проблема поширення холери на залізницях, оскільки, як я вже говорила, і біженці рушили додому, і військовополонені поверталися додому. І знову ж таки цей горизвісний кордон із більшовицькою Росією, де існувала демаркаційна лінія, і треба сказати, що саме в оцій, ну, так звана сіра зона, правда, оця демаркаційна лінія, формувалися більшовицькі загони, які нападали на прикордонні населені пункти, ну, все те, що ми можемо спостерігати, от, відкривши новини в інтернеті. На залізничних шляхах було створено 27 обсерваційних пунктів. І знову держава виділяє гроші, оскільки держава розуміє, що і біженці, і військовополонені, вони є джерелом поширення захворювань. Біженці сидять у спеціальних таких, для того, щоб повернутися додому, в спеціальних карантинних пунктах, обсерваційних пунктах, їм навіть видають довідку, і тільки тоді, і маючи спеціальну довідку, вони могли перетинати західний кордон. На жаль, битву було не виграно, холера не була ліквідована, але вогнища були локалізовані. І завершиться вже ця пандемія холери десь на початку 20-х років, і вже уряд радянської України буде видавати цілу низку таких плакатів, що необхідно проводити щеплення, і це зовсім не страшно. Середини літа, а вірніше з початку серпня, відкривається ще один фронт – українсько-іспанський фронт, південний наступ пандемії. Пандемія шириться із Херсонської губернії, в серпні охоплює схід України, вересень, жовтень, листопад, в листопаді Холмщина, Поділля, власне, вся територія України перебуває охоплена хворобою іспанкою. 25 вересня екстрена нарада у міністерстві, і знову ж за тим самим алгоритмом відбувається спроба локалізувати вогнища цієї пандемії, але нічого не вдається.
Шиляться телеграми до міністерства, надходять, що не лише в Києві, а й по селах 50% населення хворе. Смертність була надзвичайно висока. На жаль, мені ніде не взялося знайти фото українських селян, але західноєвропейських фотографій жінок ми можемо побачити, і жінки також у масках. Що ж робить українська держава? Найперше закриваються шкільні заклади, оскільки якщо в 21 столітті з якоїсь причини найбільш вразливою категорією це було люди 70+, як говорять, то в 1918 році найвразливішою групою це були діти. І дуже велика смертність серед дітей була. І дуже часто от саме повітові, земські медичні заклади, вони в першу чергу надавали лікування діткам із бідних сімей. Лікарі переходять на цілодобове чергування, і знову епідемічні летючі загони. Цікаво, що відкривається в цей час уже восени велика кількість медичних закладів. Ті ж самі Херсонській губернії, яка фактично перша зустрілася з цією хворобою, відкривається 57 інфекційних лікарень. Битва програна в 1918 році. Іспанка шириться світом. Мені вдалося знайти діаграму смертності іспанки в головних столицях світу. Це величезна кількість загиблих. Але водночас українська держава і міністерство звертається до лікарів, практикуючих лікарів, санітарних лікарів, які лікували від пандемії іспанки, для того, щоб вони писали свої статті. І знову ж таки пояснювали, що це за хвороба. І ціла низка таких статей: іспанська болезнь, іспанський гріп, іспанка, про іспанську хворобу, де розповідалося про це захворювання. В 1918 році українська держава, можна сказати, перебувала у полоні, в оточенні чотирьох епідемій, які всіляко намагалися знищити населення. Фронтів було декілька. І українська держава, і лікарі, вони намагалися боротися в тих складних умовах, які були, виділяти кошти. На жаль, одні хвороби можна було побороти, інші в силу своїх об'єктивних обставин продовжували косити і приносити жертви пересічним маленьким українцям.